Сашкові 9, але не дивлячись на юний вік, він святкує День закоханих. Зроби солодкий подарунок для своїх рідних. Я зробив подарунок Юлі і Олегу на День Святого Валентина. Я думаю, вони будуть щасливі. Цей пряник Сашко виготовив на майстер-класі. Його організаторка розповідає, що смаколики із сюрпризом, адже у Валентинів день хочеться чогось оригінального. Ми з дітьми рисували на пряниках, ми робили конверт, який запечатували, і щоб отримати сюрприз, треба буде цей конверт розламати. Ну, так в конверті буде записочка і багато-много сердечок. Семирічна Марія взялася за ножиці. Робила валентинку в техніці оригамі. Цікаву листівку подарує другові. Мені дуже сподобалось і це зайняло дуже багато часу. Останнім часом подарунки, зроблені власноруч, набирають неабиякої популярності. Створити їх нескладно, і це по силу будь-кому. Старі ножки ми згибаємо, щоб вона спишла отак. Серед презентів і квіти. За словами флористів, зараз у тренді екзотичні. Та все ж таки радять звернути увагу на класичний букет. І красиво, і солідно подарити отак от дівчині букети. Також ми можемо пропонувати отакі варіанти. Це цвіток любви. Вот. Тобто він дівчинку буде довго радувати. Цей цвіток цвіте около 2 місяців. Тому так от подарити цвіток любви теж актуально. Вважається, що 14 лютого – маркетинговий хід. Однак самі ж маркетологи розвінчують міфи. Маркетологиня Анастасія Кудря переконана – люди прагнуть свято і воліють наповнити приємними враженнями ще один день року. Люди стали дарити просто милі, приємні подарунки. Проводя недавно моніторинг некоторий, почали дарити впечатлення, тобто поїздки, походи, якесь участие в мероприятиях. Компанії заказують не ресторани, хочу вас удивить, а заказывают разные квесты, интересные мероприятия, групповые, дегустации, всякое такое. То есть люди больше всего дарят впечатления, эмоции, что-то позитивное, и это такой позитивный праздник, и подарки, следовательно, позитивные. Тож, цікавих ідей для подарунку безліч. Кожен обирає на власний смак. Головне у Валентинів день – додати оригінальності та любові. Кристина Малікова, Денис Крикус, Борис Єфімов, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».